Рубік Сімонян, голова Миколаївської обласної громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України», очолює організацію 15 років. Говорить про можливу забудову, дізнався з преси, і ця інформація його схвилювала. Чоловік вважає, що сквер не місце для веселощів. Так у нас розвікальний центр в місті, по-моєму, вистачає. Так у нас розважальних центрів у місті, як на мене, вистачає. І тут, у сквері, навкруги вистачає. І зачіпає те, що тут стоїть пам'ятник скорботи, а у 50 метрах розважатимуться. Якось не клеїться. А замість того думали, щоб поставити там якусь капличку, щоб люди прийшли, молилися там. Тут люди віддавали своє здоров'я і найцінніше – життя. Рятували не тільки Україну, свою батьківщину, а рятували всю Європу. Володимир Євтушенко – засновник і власник фірми «Глобус Плюс», яка має займатися будівництвом розважального комплексу. Розповідає, ідея створення об'єкту виникла давно. Це сталося у 2008 році. Я звернувся тоді до мера міста Чайки для того, щоб розмістити в одному зі скверів нашого міста дитяче кафе. Для того, щоб діти наші могли не тільки влітку, у літню пору радіти і розвиватися, а й взимку, у холодну пору також. Отримали дозвіл у 2016 році, і дві сесії міської ради визначили право на початок, на розробку проєкту і початок будівництва. Я вважаю, що у цьому немає нічого поганого, якщо наші діти знаходитимуться біля пам'ятника символу героїв-чорнобильців і, так би мовити, рости при цьому і бути поряд з героями. Площа ділянки, яку орендує фірма, 1500 квадратних метрів. Будівля займатиме близько 450 квадратних метрів. Офіційно ця територія не є частиною скверу, але розпочати роботи фірма поки не може. Зараз триває процедура, так як ця зона виключена з зонінгу за рішенням суду, тобто відсутній для цієї території зонінг. І тому є вимушена невідповідність містобудівній документації, і замовник отримує спеціальне зональне погодження для містобудівних умов. Це передбачає винесення цих містобудівних умов на затвердження виконкому Миколаївської міської ради. За словами Андрія Цимбала, рішення про затвердження цього об'єкту мають розглянути на виконкомі наприкінці жовтня.